Вітаю! В ефірі телеканалу «Репортер студія». З вами Крістіна Черновалова. І сьогодні ми продовжимо говорити про вступну кампанію 2021 та нові освітні програми на факультеті журналістики. До нашої студії сьогодні завітала декан факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія Кузнєцова Тетяна, також викладач, сценарист та кінорежисер Валерій Балаян та студентка першого курсу Регіна. Вітаю всіх! Добрий вечір! Отож, Тетяна Васильівна, нещодавно факультет відсвяткував свій 8-й день народження. Як вітали студентів, як студенти вітали вас? Ну, завжди день народження на факультеті – це свято для всіх, тому що у нас є такий, скажімо так, таємниця, про яку знають всі студенти – ФЖ – це родина. І тому день народження – це родинне свято. На жаль, ми всі в онлайн, тому яких планів, що ми планували, зустрічі, як завжди у нас концертна програма, як завжди на святкування, це цілий тиждень, величезна кількість заходів, ми все це перенесли в онлайн-режим. І тому за допомогою наших площадок через Zoom, плюс привітання було через відео, плюс ми запускали флешмоби. Мета була всіх цих заходів, щоб кожен студент зрозумів, що ми одна сім'я, і це свято для кожного. І тому було дуже приємно, коли студенти різних курсів, вони знімали відео привітання. Дехто згадував, як було цікаво вчитися в реальному житті, пригадував наші всі зустрічі, заходи, робили фотопрезентації. І тому все це передавали один одному, і все це було на всіх площадках представлено. Все ж таки, ми плануємо, що ми от-от вийдемо, і коли будемо офлайн, я сказала, що друзі, тому що будь-яке свято, завжди у нас є наш іменинний торт, і всі його очікують, всі його знають. Я сказала, як тільки ми виходимо на перший день занять, у нас буде наше свято, і буде торт, і буде привітання. І тому всі ми сподіваємося, що це буде вже зовсім скоро. Валерій Васгенович, на факультеті журналістики є таке нібито кредо. Журналістика – це не про тексти. На вашу думку, що є журналістикою не тільки на факультеті, а й взагалі? Ви совершенно праві. Да, журналістика – це, ну, в тому числі і про тексти. Звісно, з моєї точки зрення, журналістика – це, прежде всего, про смисли. И про способность добывать информацию, обрабатывать информацию и, возможно, доносить ее максимально честно и с разных точек зрения, конечно же. Но я должен сказать, что в связи с тем, что вы, Кристина, совершенно верно сказали, что новые формы, новые подходы у нас как вызов времени, то мы должны, прежде всего, сейчас все, и мы думаем над этим, и не только думаем, но и в жизнь это стараемся провести, эти самые новые формы и новые подходы. Что имеется в виду? Мы знаем, что мультимедийные новые инструменты появились, что люди добывают новости чаще не из телеканалов, а хотят мгновенно знать происходящие события. И поэтому картинка, видео, фильмы и так далее, то есть мультимедийные различные способы, в общем, донесения информации, они сейчас выходят практически на первый план. Поэтому мы усиливаем на факультете вот это направление, связанное с мультимедийным творчеством, с инструментами и особенно с навыками видеопроизводства, чтобы каждый студент наш мог уже на уровне 2-3 курса сам снимать, обрабатывать видео, заниматься постпродакшем, уметь наговорить сам текст и так далее, и так далее. И мы думаем, что, в общем, это определенный вызов нашего времени, и мы будем стараться, конечно, внедрять это все больше и больше. И наши студенты уже на себе это почувствовали, что тексты важно, но люди сейчас кликают по там, где есть картинка. Уметь фотографировать, уметь сделать видео, его смонтировать, сделать его на профессиональном уровне – вот то, о чем мы сейчас думаем. Вы режиссер. Чи будуть на факультете снимать документальные фильмы, кино? Чи є це в планах? Да, это не только будет, это и существует у нас сегодня, потому что уже у нас магистры защищаются не только какими-то текстовыми вещами, но уже 3, как минимум, человека у нас делают с защитой именно документальный фильм. Вот у нас замечательная выпускница вот сейчас выпустилась зимой из Крыма. Я был у нее научный руководитель, Мумине Салиева.
которая сама пострадала, от ее семья, от того, что арестовали их, у нее 4 детей, и арестовали ее мужа и отца детей, Сейрана Салиева. Он приговорен сейчас к 17 годам лишения свободы в России, да, я имею в виду, он отбывает срок в России, просто за то, что люди ходили в мечеть и обсуждали какие-то вопросы. Поэтому вот она сделала фильм о крымских детях, которые остались без своих родителей, лишены. Таких семей больше 100 в Крыму. Она сама, она наша студентка, вот закончила магистратуру и защитилась именно фильмом «Крымские дети». Таких еще несколько проектов. И мы думаем, я думаю, что и Татьяна Васильевна это поддержит, что мы будем наращивать вот, и просить людей творческий проект сделать в виде документального фильма, не игрового фильма. Чи буде спеціальний предмет, де будуть вивчати документальне кіно або режисуру? Як ви це плануєте оформити? Ну, у нас є предмет, який ми для бакалавров проводимо, це називається авторське документальне кіно. Я веду його і розказуємо взагалі о тому, що таке документальне кіно, не ігрове кіно, шире говоря, в світі. Его много разновидностей, и, но пока мы в теоретическом плане это все рассматриваем. Но те люди, которые высказывают заинтересованность в собственном производстве, мы, во-первых, в рамках предмета телепроизводства их этому учим. В рамках у нас есть предмет телерепортаж, это все закрепляем уже. Вот, и есть еще документалистика. В общем, мы стараемся. И я тут действительно, как режиссер, в общем, довольно с большим стажем, определенными навыками, и стараюсь стать в таком случае их руководителем научным и помогать им во всем сделать именно документальный фильм. Якщо ми доторкнулися вже теми предметів, то хочеться поцікавитися у студентів. Регіна, ти студентка першого курсу, але я знаю, що з першого курсу студенти вивчають профільні предмети. Чи є якийсь улюблений предмет? На самом деле любимых предметов нет, все нравятся абсолютно, но больше всего, наверное, актуальны медиаподии, потому что я научилась читать новости и определять, какая новость полезна будет обществу, какая нет. Также очень нравится теория текста и твору. Да, мы учимся правильно писать, как составлять тексты, чтобы они были интересны читателям. Также очень нравится теория массовой коммуникации. Я пишу курсовую, и мне очень нравятся лекции Татьяны Васильевны, потому что она мотивирует работать. Мне нравится, когда Татьяна Васильевна советует нам новые книги читать. Обязательно записываю, читаю. Ну, вот как-то так. Дякую. Тетяна Васильівна, на факультеті проводиться дуже багато фестивалів, традиційний інший погляд, багато конкурсів, а також наукова конференція для початківців, журналістів та вчених, правильно? На цього року як воно буде проходити, тому що Одеса у червоній зоні, чи є якийсь план Б виходу з такої ситуації? Так, у нас є на факультеті наші заходи, які ми відразу, вони у нас з'явилися, як тільки ми відкрили факультет. І наша наукова, це міжнародна науково-практична конференція молодих вчених, яка називається «Вплив нових медіа». Вона цього року у нас також буде відбуватися, це вже буде восьма. Вона відбудеться 23-24 квітня. На жаль, минулого року вона була, як і цього року, буде в онлайн-режимі. Тобто у нас вже є практика, як ми її проводили минулого року. Минулого року на пленарному засіданні у нас брали участь фахівці із Організації Об'єднаних Націй. У нас був представник управління Верховного комісара. Відкривав конференцію, це вже наш друг нашого факультету, це Рікардо Гутєріс, який є генеральним секретарем Європейської федерації журналістів. Цього року ми також проведемо конференцію, яка буде складатися, і вона буде тільки в онлайн-режимі. Це буде пленарне засідання, на якому ми запрошуємо зараз гостей. І я вела перемови з управлінням Верховного комісара, нам обіцяють, що будуть цікаві спікери з Євросоюзу, це будуть науковці з європейських університетів. До нас приїздила і була в реальному часі, це професор була із Сорбони, у нас був професор із Брюсселю, у нас був професор із Швейцарії, я не пам'ятаю заклад навчальний, але це ті, з ким ми товаришуємо. І тому зараз ведемо перемови, щоб це було включення через онлайн конференцію, а на другий день це, як правило, улюблена саме частина, коли будуть презентувати свої доповіді, презентації студенти.
І мені дуже тішить, яка в нас різна, по-перше, акцент, який розставляють сьогодні молоді вчені, молоді науковці. І мене тішить те, що кожного року у нас цей центр все молодшає наука. Я кажу, наука молодша. І я запрошую, щоб це були студенти першого курсу. Тому що, наприклад, якщо говорити про нинішній набір, який перший курс, я дуже задоволена, що зайшли студенти, які не байдужі, які цікавляться те, що відбувається сьогодні в світі. І коли ви сказали, що журналістика – це не про тексти, а це була колись моя цитата на одній з конференцій, я тоді дописала, журналістика – це не про тексти, журналістика – це про людей. Та, і тому я дуже хотіла, щоб наші журналісти цікавились суспільством, соціум. Якщо ти журналіст і ти подаєш цю інформацію, вона може на щось вплинути, вона може відкрити комусь очі, вона може когось задуматися, щоб щось змінити, да, зміни світ на краще і так далі, за слоган, здається, нашого фестивалю. Тому на цій конференції і з'являються оці наші майбутні, можливо, вчені, можливо, це будуть журналісти, які вміють аналітично мислити, системно мислити, розставити акценти і показати насправді ту реальність, яка є насправді. Правильно сфокусувати, про що сьогодні варто говорити. І коли ми говоримо, що Трігіна говорить, актуальні медіаподії, да, це у нас новий предмет цього року. Я зрозуміла, що студентам необхідно в цьому потоці, шаленому потоці інформації навчитися обирати важливе. Тому що ми бачимо, що в нас може з'являтися в новинній стрічці, про що говорить той чи інший канал. Розберіться, чий це канал. Розберіться, чому виносять на порядок денний це питання, а що важливо сьогодні, про що варто. І коли ми почнемо випускати студентів, які будуть думати, мислити і бачити, і тому наша ця конференція молодих вчених якраз і ще і збирає до себе, залучає молодь з різних куточків України. Вже сьогодні у нас є надіслані матеріали з Києва, з Кам'янця-Подільського, Запоріжжя і Сум, з Харкова. Як правило, у нас долучається, взагалі географія дуже активна і широка. У нас є тези з Німеччини, у нас є тези з Польщі, тому ми підтримуємо статус міжнародного. Тому у нас ще спікери будуть, да, і Швейцарії. Тому я думаю, що конференція була цікава. Я розумію, що завжди цікава, як кажуть мій студент, найцікавіше на конференції – це кава-брейки. Я погоджуюсь. Кава-брейки у нас завжди смачні, але коли ти ще працюєш невимушено, ти спілкуєшся за кавою з фахівцями, да, із представниками з різних галузей, тоді ти ще щось отримуєш нове. Але я думаю, що ми зробимо і в онлайн-режимі, щоб у нас була якась пауза. Можливо, навіть і кава-пауза, кожен своєю кавою, але щоб це було невимушене спілкування. Чому б не спробувати? Я думаю, що сьогодні настільки шалені темпи все змінюються, і ми в таких умовах карантинних, але все рівно життя продовжується, навчання продовжується. Тому я думаю, що це буде щось цікаве. Тому ми всіх запрошуємо, відкриті. Знайти можна інформаційні листи на сайті факультету журналістики NU.UA, у нас якраз і окремо в проєктах конференція, в соціальних мережах в рубриці конференція, і плюс Регіна у нас також веде, це тільки перший курс, але вона насправді долучена і займається саме цим проєктом. Я думаю, що нас дуже легко знайти навіть в інтернеті, забивши назву «Вплив нових медіа». Це буде тільки наша конференція. І тому ми долучаємо, запрошуємо всіх. Дедлайн 10 квітня, сама конференція 23-24 квітня. Ось ви правильно сказали, життя продовжується. І продовжується школа юного журналіста. Поділіться з нами секретами, хто ж буде наступним спікером. Що ми зараз ввели на факультеті у зв'язку, насправді, скажу, з карантином? Я зрозуміла, що це спрацьовує. Минулого року ми започаткували інститут наставництва, коли наші студенти, наші випускники виступають наставниками і діляться своїм досвідом зі студентом першого курсу, другого курсу, з абітурієнтами. Взимку ми провели зимову школу, де у нас спікерами були і наші магістри, які ділилися саме своїми знаннями. Тому що багато магістрів у нас залучені до журналістики в реальному часі. У нас багато є успішних фахівців в галузі реклами піар, і вони проводили майстер-класи, вебінари. Зараз ми переглядаємо і запрошуємо до участі на школу юного журналіста, рекламіста, піарників для всіх бажаючих студентів молодших курсів і абітурієнтів. Це наші успішні випускники факультету журналістики, які себе реалізовують успішно в професії. Ми можемо сказати, що якщо взяти телевізійну журналістику, нас працюють на центральних каналах в Києві, те ж саме брати ТРК «Україна», ми можемо взяти канали це «Суспільна.UA» в головному офісі в Києві. Ми запрошуємо зараз наших кращих студентів, які
працюють в інтернет-ресурсах. Ліганет – одна із успішних наших студенток, яка насправді пише інтерв'ю з топовими економістами, політологами, яка готує матеріали англійською мовою. Тобто, і ми зараз зрозуміли, що, а що ми шукаємо? У нас є такі вже наші випускники, які насправді, я переглядала їхні, вони зараз надіслали мені деякі свої презентації, де просто покроково якась галузь знань або власний досвід. Ось теза і ось приклад. Я зрозуміла, що я з задоволенням сама вчусь у своїх випускників. І тому я думаю, що у нас оця буде родзиночка цієї школи, яку ми зараз запускаємо, що будуть знаннями ділитися наші успішні випускники, ну і обов'язково будуть залучені ще фахівці практики. Тому що, я думаю, необхідно завжди, щоб це був зворотній зв'язок. Ось фахівець практики, який років 20 є чим поділитися, і ось наш випускник, який в тренді з часом, тому що ви молодь, сьогодні все швиденько, так? І тому я задоволенням завжди працюю з молоддю. Я щось кожного дня дізнаюсь від вас, вчусь, монтую, малюю, знімаю те, що вам це так легко, але потихеньку я також цьому навчаюсь. Тому ось така у нас буде цього року школа юного журналіста, рекламіста та піарника. Будь-який абітурієнт має бажання може долучитися, тому що попереду вступна кампанія, і щоб обрати той шлях, це мій фах чи не мій? Тому що сьогодні я розумію, що дуже хвилюються абітурієнти, їхні батьки, і коли я з ними спілкуюся, вони говорять, як би не помилитися. Ну, як в виборі професії, моя, на мою думку, не можна помилитися. Ти вступив і розумієш, моє не моє. І далі вчись. Сьогодні відкриті площадки, де себе можна реалізувати. Але, на мій погляд, щоб обрати правильно фах, я завжди раджу, спробуйте свою професію. Піди на школу, зайди, познайомся з факультетом, хто викладає, де випускники, чому навчають, як навчають. І тоді ти робиш свій вибір. І тому школа юного журналіста, рекламіста, піарника якраз та площадка, щоб тут абітурієнт зайшов до нас, послухав і сказав, це цікаво, я хочу вчитись. А хтось каже, ні, журналістика, реклама, піар не моє. Тому саме ось так ми долучаємо і проводимо щорічно цю нашу школу. Регіна, ти була активною учасницею та брала участь у школі юного журналіста минулого року. Розкажи більш детальніше, можливо, щось ну дуже запам'яталося. Ну, когда я пришла в школу юного журналиста, первым делом мы пошли на телеканал «Репортер» на экскурсию. Мы здесь были, нам очень понравилось с ребятами, некоторые стали моими одногруппниками, и нам экскурсию проводил Пархитько Олег Владимирович. И когда я увидела, как Олег Владимирович говорит, как он интересно рассказывает, он рассказал нам несколько своих историй, как у него были пересдачи, и я поняла, что вот этот преподаватель, который мне понравится 100%. Потом я увидела в соцсетях, что будет школа юного журналиста непосредственно уже на факультете журналистики, и я решила, что я хочу туда пойти. Мы встретились в 5 у аудитории с Татьяной Васильевной, и обычно у меня было мнение о том, что когда начинают рассказывать преподаватели, это может быть неинтересно, но Татьяна Васильевна, она безумно интересно рассказывает. И я поняла, что все, вот теперь 100% это тот факультет, на котором я хочу учиться. Потом нам рассказала Диана Федотова, выпускница нашего факультета, о том, как она стремилась к своей работе, к своей цели. И, наверное, это тоже меня смотивировало быть целеустремленной. И я действительно поняла после школы юного журналиста, что я хочу только здесь учиться и нигде больше. И подавала документы только на факультет журналистики НУОЮА. Зараз ти організатор і координатор школи юного журналіста. Розкажи, що ви робили під час зимової школи юного журналіста, я так розумію, більш детальніше. Ну, поскольку у нас сейчас такая ситуация в стране с коронавирусом, у нас школа юного журналиста была онлайн. И мои обязанности входило то, что я организовываю эти конференции, я завлекаю абитуриентов постерами, картинками, видео. И после того, как наши абитуриенты это заметили, мы проводили опрос, как они нашли нашу конференцию, что им понравилось, что им не понравилось, что нам нужно исправить. И мы пытались сделать так, чтобы нашим абитуриентам было интересно все слушать. И также в мои обязанности входило то, что я монтировала видео
как наши выпускники, магистры, рассказывали про определенную тему. Чи будеш ти радити молодшим друзям, можливо, випускникам, завітати до школи юного журналіста, можливо, вже цього літа? Звісно, тому що це нереально цікаво. Я впевнена, що абітурієнтам подобається наша школа юного журналіста літня. І я сподіваюся, що у нас будуть такі ж цілеустремлені ребята. Тетяна Васильівна, це не тільки школа юного журналіста, це не тільки цей захід, де можна поспілкуватися з абітурієнтами. Є ще Олімпіада для абітурієнтів 2021. Ви проводите її щорічно. Як складаєте завдання для випускників шкіл? Тому що це діти, які ще не прослухали ні одної лекції та пари з профільних предметів. Олімпіада нас так називається «Майбутнє журналістики» і ставимо рік. Тобто цього року у нас буде Олімпіада «Майбутнє журналістики, реклама та піар 2021». Тобто хто захоче спробувати себе, і завдання з журналістики – це одні будуть кейси, з реклами піар – це будуть інші кейси, готують фахівців практики в цій галузі. Тобто завдання – це не просто якась теорія і пояснити якесь певне там явище. Може бути написати невеличкий матеріал на певну тему, або щось змінити, або придумувати якийсь заголовок до невеличкого тексту, але щоб він змотивував і привернув увагу. Тому ці завдання ми якраз підготують наші фахівці практики, які і потім і оцінюють роботу. Колись на факультеті журналістики необхідно було складати вступний іспит. І саме фахівці практики в нас були членами комісії. І це було дуже цікаво спостерігати, як абітурієнти, коли ніколи вони не працювали в журналістиці, але коли вони брали участь як журналіст в нашій прес-конференції. Тобто вони слухали героя, ставили питання, а потім виділяли час, і вони писали матеріал, давали завдання, для якого видання ви це пишете. І потім, коли вони захищали свої роботи, відразу було зрозуміло, хто журналіст, а хто тут випадково на цьому конкурсі. І тому ми зараз моделюємо оцю Олімпіаду, щоб навіть учасник спробував і сказав собі, мені цікаво, очі горять, написав гарний матеріал. І інколи, коли перечитуєш, які пишуть есе, або коли роблять редактуру, або ми їх знайомимо з елементами сторітелінгу, придумати історію, або взяти інтерв'ю у стакана склянки води. Так? Це також. Я пам'ятаю, коли я вчилася, нас вчили брати інтерв'ю, і викладач сказав, я научу вас брати інтерв'ю навіть у холодильника. Я зрозуміла, що ставити питання і поспілкуватися з неживим предметом, це також в цьому щось є якийсь сенс, тому що треба знати, з ким ти спілкуєшся. Що може бути цікаво, щоб співрозмовник мене зрозумів. Тому ось такі креативні завдання і готуємо саме на Олімпіаду майбутньої журналістики, реклами та піар. І плюс, щоб познайомитись з нашим факультетом, у нас вже також є саме ось такий захід, ми його назвали ще давно-давно також за чашкою кави, коли я думала, я кажу, я хочу, щоб зайшли до нас студенти і посмакували. Потім кажу, це ж дегустація ФЖ. І у нас оцей захід вже 8 років, дегустація факультету журналістики, коли ми запрошуємо будь-якого абітурієнта прийти до нас на пари. Прослухайте лекцію того ж самого Олега Володимировича Пархітько, який зіграв таку роль, щоб Регіна наша стала. Прослухайте лекцію або спілкуйтеся з нашим кінорежисером і викладачем кафедри Валерієм Васильовичем Балаяном, який має понад 50 власних фільмів, автором фільмів, який енциклопедичних знань. Зайдіть, послухайте, як ми вивчаємо, знайомимося, вивчаємо іноземні мови. Зайдіть на будь-яке заняття і зрозумійте, це моє чи ні. Посмакуйте. Подегустуйте і зробите висновок. І тому всі наші ці заходи, які в нас вже стали традиційними, коли я думаю, Боже, що варто ще щось придумувати, настільки всього цікавого. Я думаю, що нас попереду ще чекає кінофестиваль. Тобто маленький, все ж таки, ми зробимо, щоб це були якісь мікродокфільми, тому що я вже навіть, до речі, вчора дивилася, це не реклама Регіні, але зараз, вчора дивилася ролик Регіни, який вона виставила в соціальних мережах. Я думаю, Бог ти мій, це ж можна подати цю задумку, далі її розвести і саме на конкурс. Тому я думаю, у нас ще з'явиться конкурс невеличких докфільмів, і я б дуже хотіла, щоб у нас і з'явилася магістерка, де насправді ми могли б студентські проекти, що були документальними фільмами. Тому що це сьогодні дуже популярно, і я розумію, який має вплив сьогодні на свідомість
споживача інформації, дуже гарний документальний фільм. Тому ми зараз будемо, студенти очікує вибір ярмарка дисциплін. Вони будуть у нас в квітні вибирати дисципліни за вибором студента, що вони хочуть. І тому саме оцю спеціалізацію документальних фільмів ми також вводимо в освітні програми. І таким чином ми розширюємо саме свій, скажімо так, різноманітність спрямувань, що пропонує факультет для студентства. Ну, і які предмети треба здати абітурієнту для того, аби вступити на факультет журналістики Національного університету Одеська юридична академія? Ну, обов'язкові ЗНО – це українська мова та література, далі це історія України, а далі йде на вибір величезний перелік. Це може бути іноземна мова, і далі або математика, фізика, хімія, географія, тобто оцей величезний, да, перелік дисциплін, які йдуть на або. Тому я раджу завжди абітурієнтам, гарно працюють українська мова, історія, іноземна мова, як правило. Ну і цього року математику вводять особливо багато вузів як обов'язкову дисципліну, також непогано б скласти, тому що буде величезний потім вибір, да, себе спробувати. Але оскільки ми гуманітарне спрямування, у нас залишається або іноземна мова, або математика і інші дисципліни. Тому можу лише побажати успіху абітурієнтам скласти дуже гарно ЗНО, тому що це лише перевірка своїх знань. Тобто нічого тут боятися не потрібно, налаштуватися лише на успіх, тому що наші думки також матеріалізуються. Завітати до нас на наші всі заходи факультетські, взяти участь і в конференції, і в олімпіаді, да, і в дегустації. І слідкувати за нами на сайті, в соціальних мережах, тому що факультет журналістики настільки активно пропонує якісь нові ідеї з такими студентами, які в нас навчаються. Цікаво працювати і реалізовувати, тому що все живе і все суттєве, все справжнє. Завжди цікаво працювати там, де справжнє, не імітуючи. Тому я дуже боляче реагую, коли хтось щось імітує. Ми за справжнє навчання, за справжніх студентів, за справжню практику, за цікаву і насичену. Дякую вам усім. Я нагадаю, сьогодні до нашої студії завітала декан факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія, викладач, кінорежисер та сценарист Валерій Балаян, а також Гаврилова Регіна, студентка першого курсу факультету журналістики. Сьогодні говорили ми про вступну кампанію 2021 та про освітні програми на факультеті журналістики. У студії була Крістіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора!